Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. Взяв удар на себе. Луцьк прощався із загиблим на війні захисником Ігорем Козачуком. Волинська компанія постачала в Росію комплектуючі для підводних човнів. Деокупація Білгородщини набирає обертів. Сьогодні вранці російська армія з мінометів обстріляла селище Козацьке на Херсонщині. Внаслідок обстрілу загинула жінка, повідомила обласна прокуратура. Завдали росіяни також удару по Турицьку. На щастя, без постраждалих. Пошкодили школу, в якій розташовувався пункт незламності, прибудову до храму і багатоповерхівки в радіусі 100 метрів від епіцентру. За попередньою інформацією, ворог застосовував авіабомби. Під обстрілом є Авдіївка на Донеччині. Вже відомо про двох поранених. Під завалами може бути до 5 людей. За даними голови ОВА, у місті досі залишається 1700 осіб мирного населення. Усі вони живуть під постійними обстрілами. Евакуйовуватись не хочуть. Збройні сили України тримають плацдарм у Бахмуті та атакують на флангах. На різних ділянках українські військові просунулися від 250 до 400 метрів. Небагато, але це дозволяє ЗСУ зайняти панівні висоти, що краще завдати ударів по угруповуванню ворога в Бахмуті, розповів речник Східного угруповання військ ЗСУ полковник Сергій Чараватий. І до новин з Білгородщини. На наступному відео ті самі бійці РДК, які взялися деокуповувати РФ від путінського режиму. Від деяких пропагандистів надходить інформація про прорив бійців РДК та Легіону та деокупацію кількох населених пунктів молодої Білгородської народної республіки. Мова йде про селище Горьковський та Щетіновка. Операція в деокупації Білгородщини триває. У листопаді йому мало виповнитися 20. На Бахмутському напрямку загинув 19-річний герой з Берестечківської громади Роман Романюк. Загиблого військовослужбовця громада зустріне завтра живим коридором. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким із приводу непоправної втрати. Взяв удар на себе. Луцьк попрощався із загиблим на війні захисником Ігорем Козачуком. Цьогоріч він мав відсвяткувати свій 50-й день народження. На війну Ігор Козачук пішов у перші дні повномасштабної війни добровольцем. Вдома його чекала мама, дружина і три доньки. Свій останній бій прийняв на Донеччині неподалік міста Часів'яр. Взявши удар на себе, лучанин врятував декількох своїх побратимів. На прощанні з героєм була наша знімальна група. Ігор Козачук, позивний «Калина». Символічно вінком із цими ягодами прикрасили його похоронний хрест. Ба більше, в день його загибелі, розказали нам рідні, біля хати, де проживав захисник, зацвів кущ «Калини». Хороша людина був, приємний такий завжди ж, товариський, да. Добрий, сильно добрий. Про доброту Ігоря Козачука говорив абсолютно кожен, до кого ми підійшли перед церемонією прощання з героєм. Дуже добрий. Це родич мого чоловіка, але він мій товариш такий, що не передати. Він ніколи нікому не відказав, от я ж старша скільки була, як він. Він ніколи не нагрубив, він поганого слова не сказав. До війни деякий час чоловік працював водієм на фірмі, що займалась виготовленням вінків. Ми то робили ці такі вінки, він розвозив по місту. Це була дуже добра людина. Сьогодні ті ж вінки прикрасять його могилу. Захисник Ігор Козачук загинув 18 травня, виконуючи бойове завдання біля міста Часів'яр на Донеччині. Він себе повів як справжній командир. Адже в машині було декілька чоловік, і він спочатку потурбувався, щоб вижили побратими, і весь удар взяв на себе, на свої груди і на свою спину. Символічно, що проповідь на прощанні з Ігорем Козачуком читав Дмитро Каленюк. Він – капелан батальйону, в якому служив загиблий. Братику, велика тобі пошана, велика тобі дяка
за те, що і в моєму житті я маю щастя побувати з тобою. Мав щастя бути в одному строю з тобою, стояти. З одною зброєю захищати країну, всіх тих, кому потрібна допомога, хто не може за себе сам постояти. Зброю до рук лучанин Ігор Козачук взяв у перші дні повномасштабної війни. Він добровільно пішов боронити землю від російських загарбників. Велика подяка вам, мамо, за те, що ви виховали справжнього героя, ви виховали справжнього чоловіка. Велика вам дяка за це. Мама Ігоря Козачука сьогодні ні на крок не відійшла від домовини сина. У той день, 18 травня, росіяни вбили не просто її дитину, вони забрали в неї цілий світ. Їздив, доїжджав, все для її. І для нас, він, мені троюрідний брат, він для нас був дуже добрий. Спілкувався завжди з родиною, ну такий був Козачук. Хоч ми кажу, троюрідні, сьогодні рідні вже так не спілкуються, як він, да. І нам дуже його шкода, дуже. В Ігоря Козачука залишилося троє доньок. Старша лише місяць тому вийшла заміж. Двох він так і не зможе повести до вівтаря. Він назавжди залишиться для матері найкращим сином, для дружини – люблячим чоловіком, для доньок – найтурботливішим татом, а для побратимів – людиною мужності і героїзму. Перед вами лежить справжній герой. Живим коридором лучани проводжали земляка на театральному майдані, звідки домовину з тілом героя Ігоря Козачука повезли на міський цвинтар у село Гараща. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. Любов та підтримка в дитячому малюнку. Школярі з 10-го Луцького ліцею передали бійцям на схід патріотичні роботи. Це неабияк розчулило військових із Волинської бригади тероборони, і вони прикрасили малюнками одну з позицій. Наскільки важлива для захисників така підтримка? Дивіться далі. Пересувна виставка дитячих малюнків мандрує підрозділами Волинської бригади тероборони. На схід їх надіслала малеча з Луцького ліцею номер 10. Патріотична дитяча творчість неабияк розчулила військових. Дорогі наші дітки, ми дуже дякуємо за цей труд, який ви нам донесли своїми малюнками. За те, що ви нас підтримуєте, я розумію, не тільки малюнками, а й душею, і словом. Ми віримо у вас і в нашу перемогу. Автори робіт – учні перших та других класів. Бійці кажуть, що ці малюнки надають їм сил. Ними військові прикрасили одну з позицій на Донецькому напрямку, де вони виконують бойові завдання. Це така ластівка з дому, яка прилетіла як весною. Після зими ти заскучив, тут ластівку побачив, все, весна. Так само малюнки дитячі. Дякуємо, дітки, вам, 10-та школа. Добре вчиться, вчиться добре, вчить мову. І все буде Україна. Ще, кажуть військові, дивлячись на малюнки, розуміють, для чого вони тут. Аби їхні діти могли спокійно жити на рідній Волині. На їхні голови не падали ракети, бомби. І по вулицях рідного міста не ходив окупант. Андрій розповідає, що отримувати такі листи підтримки від своєї малечі дуже трепетно та мотивуюче. Його сину 3 роки. Сам намалював свої ручки, обмалював, вже починає писати, писав перші слова. Передав мені малюнки, сердечка з намальовані, свою улюблену іграшку, ну, маленького іграшкового пінгвіна. Це для мене дуже важливо. Микола також художник, певний, розуміє, що діти вкладали в ці малюнки всю свою любов та тепло. Про те, що дитина мріє, воно, знаєте, чисте, воно не займане. Це дитяча душа, і вона от показує нам тут, за що ми воюємо, чому ми тут напередку і робимо Україну такою країною, в якій цим дітям буде житися вільно, добре. Захисники подякували малечі за душевну підтримку та потужні позитивні емоції. І переконують, перемога буде за нами. Марія Вавренюк, 12 канал. Співпрацювали з окупантами. Волинська компанія постачала в РФ комплектуючі для підводних човнів. До організації оборудки причетний керівник волинської компанії, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Саме їх і продавали до країни-агресора. Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли фірму на території європейської країни. Вона закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім
потім переправляла її кінцевим замовникам у Росію. Спочатку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Били по голові та тягали одна одну за волосся. В дворі однієї нібито луцької багатоповерхівки побились двоє дівчат-підлітків. Відеобійки в соцмережах опублікували очевидці. Навколо дівчат було чимало однолітків, які своїми криками підтримували конфлікт та знімали бійку на телефони. Як повідомили 12-му каналу у поліції, відео не свіже і немає підтверджень, що це саме в Луцьку. Ювенальна поліція зараз опрацьовує навчальні заклади. У Боратинській громаді новий вже третій поліцейський офіцер. Сергій Карпінський розпочав свою службу 23 травня. Правоохоронець стежитиме за правопорядком та безпекою у 8 селах Боратинської громади. Гірка Полонка, Оздів, Ратнів, Коршів, Вікторіани, Городище, Баїв і Цепарів. Тож, на території громади тепер нестимуть службу три поліцейських офіцери. Боратинська громада, хочу сказати, що одна з найперших в області прийняла участь в цьому проєкті, сприйняла його всерйоз і повірила в те, що цей проєкт може бути реалізований. Як бачимо, він реалізовується на території громади. Перші два автомобілі, перші поліцейські громади тут приступили до роботи у 2020 році. І перші два автомобілі, які було задекларовано, були придбані за кошти держбюджету чи за кошти партнерів Національної поліції України. Сьогодні головної поліцейської Волині із головою Боратинської громади вручили новопризначеному офіцеру службову зброю та новий автомобіль. Службовий транспортний засіб купили за кошти бюджету громади. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Взяв удар на себе. Луцьк прощався із загиблим на війні захисником Ігорем Козачуком. Волинська компанія постачала в Росію комплектуючі для підводних човнів. Деокупація Білгородщини набирає обертів. Поклав гроші у кишеню патрульному. Вчора близько 16-ї години у селі Піддубці патрульні зупинили 56-річного водія автобуса «Неоплан» через перевищення встановленої швидкості руху у населеному пункті. Поки інспектори складали на керманича протокол, той почав пропонувати їм гроші за уникнення відповідальності. Попри попередження поліцейських про кримінальну відповідальність за такі дії, чоловік таки поклав гроші у кишеню патрульному. За такий вчинок тепер йому таки загрожує кримінальна відповідальність. Шумахера піймали двічі за день на тому ж місці. Водій майже втричі перевищив дозволену швидкість і не зупинився на вимогу патрульних. Біля села Сільце Луцького району автомобіль «Мерседес» у межах населеного пункту рухався до Луцька зі швидкістю 137 км на годину. Сигнал про зупинку від патрульних водій проігнорував. Вказане авто за орієнтуванням невдовзі зупинили в обласному центрі, а на керманича склали протокол. У той же день на тому ж місці, але вже в зворотному напрямку, патрульні зафіксували цей же автомобіль і знову з перевищенням швидкості. Щоправда, вдруге вона була набагато меншою – 77 км на годину. Цього разу водій зупинився, на нього склали ще один протокол. У Луцьку нагородили найкращих учнів Волині. Цьогоріч, попри війну, участь в олімпіадах різного рівня взяли понад 100 тисяч школярів. Крім обласних, наші волиняни здобули й низку всеукраїнських перемог. Більше про це у сюжеті. Марина Пух – переможниця Всеукраїнської олімпіади з хімії. У залі Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти вона отримує відзнаку за досягнення у навчанні. Школярка навчається у 8 класі Нововолинського наукового ліцею. Пригадує, цей предмет їй сподобався з першого уроку. Там дуже багато теорії, там загалом рівняння. Спочатку, якщо не вивчиш теорію, ти будеш знати, як змішати, і це може призвести до поганих наслідків. Але вона дуже цікава наука, мені сподобалась. Готувалась до олімпіади наполегливо.
два тижні до цього, каже, займалася лише хімією, аби показати хороший результат. Дівчина пригадує, як вчителька сповістила її про перемогу. Спочатку вона мені сказала, ти сидиш чи стоїш? Я кажу, я сижу. Вона каже, ну в тебе перше місце, вітаю, зірка. Я спочатку не зрозуміла, а потім як зрозуміла, покликала маму і зразу сказала. Була дуже рада, але так якось незвично було, бо я думала, що може максимум друге бути, а тут перше. Дев'ятикласниця Анна Марія Новак брала участь у Всеукраїнській олімпіаді з історії. Учениця 4-го Луцького ліцею зайняла почесне друге місце. Каже, саме історія відіграє велику роль у її житті. Це визначає велику частину моєї особистості. Я вважаю, що це необхідно мені для того, щоб робити правильні вибори в житті, як і громадянки, так і особистості. Учениця вважає, що своєю історією нині слід поцікавитися усім українцям, де б вони не були. У цьому плані мала би ще більше зрости роль історії в житті кожної людини, громадянина України і тих, хто зараз за кордоном. Під час дійства, що зветься «Інтелектуальний Олімп», нагородили найкращих учнів Волині. Тих, які здобули перші, другі та треті місця на різного роду олімпіадах та конкурсах. Це обдаровані діти, які гарно мають пам'ять, розвинене абстрактне мислення, вони рухливі як ртуть, вони активні, вони запитують, вони постійно ставлять перед собою високі планки і цих висот досягають. А ще вони і креативні, і вміють фантазувати, а разом з тим вони і креативно оцінюють реальну дійсність. Волиняни здобули перші місця у всеукраїнських олімпіадах з географії, хімії та біології, чимало других та третіх місць з історії, інформатики, української мови та літератури. Призові місця наші школярі завоювали й у міжнародних конкурсах. Знавців української мови імені Петра Яцика та мовно-літературних змаганнях учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Для когось це був, мабуть, дебют. А хтось завершує свою олімпійську дорогу. Дехто очікував більшого, ніж вдалося досягти, а хтось почувається на олімпі слави. Однак кожен з вас переможець. Нагородили й вчителів, адже саме вони вкладали знання у своїх вихованців та працювали задля їхнього успіху. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. У Луцьку територія здоров'я. Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує виїзні заходи задля підтримки програми імунізації. Черговий виїзд завтра у Луцьку з 11 години на вулиці Львівській, 70 біля головного корпусу університету. На території здоров'я можна буде перевірити рівень цукру в крові, зробити швидкі тести на COVID-19, ВІЛ, СНІД та гепатити Б і С. Також буде можливість вакцинуватися, зокрема проти COVID-19. Працюватиме спеціальний вакцинальний автобус з ліфт-платформою для транспортування людей з обмеженими можливостями. Із журналістики морську піхоту. Волинська журналістка Вікторія Гаврилюк завершила навчання у школі морського піхотинця і склала присягу на вірність народові України. Попри те, що Вікторія була єдиною жінкою в взводі, завдяки підтримці побратимів не відчула жодних складнощів. Журналістка привітала побратимів та посестер з Днем морської піхоти і висловила впевненість у неодмінній нашій перемозі. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!